Сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машинглери свої запрошені, нам не випадуть з рук. Ми питаємо, можливо, останній раз, хто боївку продав. Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингери, штурм, гевери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже, я. Зависне на гірляці. Ми прийшли вже, гей, я, ой, я. Ми питаємо тепер вже останній раз, хто боївку продав? Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингвери, штурмгевери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже, гей-я, гей-я.